Вітаю, ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. 9 громад Хмельниччини отримали шанс на допомогу у створенні належних ЦНАПів. До переліку ввійшли Антонінська, Городоцька, Смотрицька, Жванецька, Красилівська, Староушицька та Крупецька ОТГ, а також міста Старокостянтинів та Кам'янець-Подільський. З 1 серпня кожну з цих громад відвідують спеціалісти програми «Юліт з Європою». Для спроможних громад вони розроблять технічні завдання для створення чи модернізації центрів надання адміністративних послуг. Це фактично остання можливість з боку громад скочити у цей останній вагон і отримати інформаційну підтримку, в тому числі матеріальну, технічну, тому що там буде безкоштовно надані програмний продукт, мебель, обладнання. Ну і саме головне, це інституційна спроможність, тобто з персоналом буде проведена серія навчань, як працювати в цій програмі, як працювати з іншими підрозділами, як співпрацювати з реєстрами, яким чином говорити з людьми, тобто це тренінги і психологічного характеру, і безпосередньо практичної роботи. У Городоцькій ОТГ стартували будівництво нової дороги. Так, нещодавно підрядник розпочав укладати асфальтобетонне покриття на відрізку, який з'єднує центр громади з селом Лисогірка. Завершити будівельні роботи планують за кілька днів. Я дуже був задовільний, такий радий, що право не знати, як на Махлівку зробили. Сьогодні дуже велике свято. Ми дочекалися дороги, дочекалися асфальту. Дуже вдячний Василю Васильовичу, голові міської ради. І хто тут допомагає нам по цій дорозі? Я вже 60 років більше тут живу. Я не вірю, що я буду ходити на старість ще в каблуках до костьола, до грудка. У Сатанівській ОТГ може з'явитися сонячна електростанція. Наразі громада оприлюднила проект містобудівної документації та розпочала розгляд та врахування думок громадськості. Збір зауважень та пропозицій триває до 24 серпня. Якщо люди не будуть проти, то у селі Олександрівка на площі у 7,5 гектарів облаштують об'єкт альтернативної енергетики. У Летичівській ОТГ розпочали будівництво другої черги водогонів. У Гречинцях та Козачках протягнуть 5 кілометрів водопровідних мереж. Це дасть можливість забезпечити питною водою з-під крану понад 100 домогосподарств. На будівництво водопроводів у населених пунктах витратять майже 1,5 мільйона гривень. Це кошти державного бюджету. Це інвестиційні проекти. Козачки 850 тисяч і буде 50 абонентів, а Гречинці 640 тисяч і буде 60 абонентів. Це села такі наші середні, невеликі, по 500 жителів. Але тішимося з цього, що ми почали, нормальний нам попався підрядник. І я думаю, десь на протязі 20 днів ми закінчимо цей водогін і оці всі люди будуть знову з водою. Питною водою з-під крану забезпечують людей і в Віньковецькому районі. За кошти обласного бюджету, це понад 1,5 мільйона гривень, у селі Женишківці реалізували проект «Нове будівництво зовнішніх мереж питного водопроводу». Його протяжність – 6,5 кілометрів. Охоплює мережа 7 вулиць. У Старосинявській ОТГ, можливо, з'явиться місцева пожежна охорона. Наразі у громаді проходять навчання вогнеборців-добровольців. Тренінги та майстер-класи проводять обласні рятувальники та Центр цивільного захисту населення. У громаді пожежний вишкіл триватиме 2 тижні. Вогнеборці приїжджають сюди, проводять навчання, це і вивчають і автомобіль, будову автомобіля, мотопомпи, як гасити пожежу, як відкачувати її, як реагувати в різних ситуаціях надзвичайних. Це вже 2 неділі ми за рамках програми «Юліт», да, навчання проводить ДСНС. У Чемеровецькій ОТГ оновлюють заклади освіти. Так, у Почапинському дошкільному навчальному закладі розпочали ремонт харчоблоку. У приміщенні реконструюють стіни, стелю та підлогу. На будівельні матеріали витратили 75 тисяч гривень. Ці гроші надали підприємці краю. Роботи планують завершити до середини серпня. У Старокостянтинові хочуть реставрувати старовинну вежу. Це символ міста, який внесли до переліку пам'яток культурної спадщини, що не підлягають приватизації. Розташована вежа у центральній частині Старокостянтинова неподалік річки. Свого часу вона виконувала оборонну функцію, а ще довгий час була дзвіницею. Нині вежа має 41 метр у висоту і вона потребує реконструкції. Виготовили проєктно-кошторисну документацію, пройшли експертизу, все, подали її на Мінрегіон, Мінкультури. Свої кошти готуємося передбачити для того, щоб її реставрувати, бо це все-таки пам'ятка історії архітектури державного значення.
Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра. А зараз повертаємося до інформаційного випуску.